Сполучені Штати Америки, Нідерланди, Німеччина, Італія та Румунія – це перелік тих країн, які не просто зробили в Вашингтоні спільну приємну для нас заяву, а й оголосили про постачання Україні систем ППО. Їх, звісно, ніколи не буде достатньо, але дякуємо, вже це теж кроки. 5 держав-партнерів України оголосили про посилення української інтегрованої системи ППО для захисту від триваючої агресії Росії, що включає цілеспрямовані напади на українські міста, цивільну та критично важливу інфраструктуру. Оголошення про надання систем ППО зробив президент Байден, відкриваючи саміт НАТО. Сьогодні я оголошую про історичне надання Україні систем протиповітряної оборони. Сполучені Штати Америки, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні 5 додаткових систем стратегічної протиповітряної оборони, а у найближчі місяці США нададуть Україні десятки додаткових тактичних систем ППО. США забезпечать, щоб під час постачання ракет-перехоплювачів Україна отримувала їх поза чергою. Спільна заява деталізує це постачання. Зокрема, йдеться про те, що США, Румунія, Німеччина надають додаткові батареї «Петріот», Італія – систему «Самті», а Нідерланди та інші партнери спільно надають компоненти системи «Петріот» для забезпечення роботи ще однієї додаткової батареї. Крім того, в найближчі місяці США та партнери мають намір надати Україні десятки систем тактичної протиповітряної оборони, включаючи системи «Насамс», «Хаук», «Айріс-Ті», «СЛМ», «Айріс-Ті», «СЛС» та «Гепарди». Ці системи ще більше посилять протиповітряну оборону, йдеться у спільній заяві. Крім 5 названих держав, у постачанні візьмуть участь також інші члени Альянсу, зокрема Канада, Норвегія, Іспанія, Великобританія. Додатково підкреслюється готовність забезпечити Україну сотнями додаткових перехоплювачів для систем ППО впродовж наступного року. Президент України Володимир Зеленський подякував Штатам за нові системи «Петріот», але сказав, що їх недостатньо, щоб продемонструвала остання атака Росії на Київ, який вважався захищеним. Всі так говорили, теж Київ захищений. Але, на жаль, і українську столицю прикривати 100% достеменно через затримку, через недодачу нам систем протиповітряної оборони, як бачимо, повністю неможливо. Тим не менше, з 38 тих ракет, які летіли смертоносних на наші голови, 30 того чорного воістину ранку для нашої країни 8 липня вдалося збити. Зеленський заявив, що Київ не захищений, що дайте ще, і подякував на те, що дають зараз в плані систем ППО, відповідаючи на питання в інституті Рональда Рейгана. Дякуємо за це рішення по додаткових системах «Петріот». Вони, звісно, допоможуть. Цього недостатньо, але цього ніколи недостатньо, сказав і Зеленський, навівши як приклад останню атаку Росії на Київ, яка продемонструвала, що Київ, здається, був добре захищений, але росіяни використовують різні типи новітнього озброєння. Бачимо, що Олександр Коваленко нам казав, що все, що могли, задіяли, просто тому що одного типу вже вони не можуть, так це правда, виготовляти ракети в тій кількості, аби робити масовані ось такі обстріли. Але тим не менше, якраз ось цей зоопарк використаної ракетної номенклатури ще й ускладнює роботу наших систем ППО та повітряних сил. Ми їм в будь-якому разі дякуємо за те, що вони захищають нас і відбивають ворожі атаки з неба. Зеленський каже, ми теж повинні рухатися вперед, ухвалити серйозні кроки з ППО різних типів, більше, ніж один тип, сказав президент. Тим паче, в контексті того, що в росіян не тисячі ракет, але тисячі кабів, про що ми теж говорили. Для боротьби насамперед із ними, знову ж таки, потрібен дозвіл бити по Російській Федерації глибше і глибше. Президент України Володимир Зеленський під час виступу в президентському фонді та інституті Рональда Рейгана закликав Штати дозволити нам знищувати російську авіацію на території РФ, оскільки це дозволить захистити українські міста від ударів кабами. В якості прикладу голова держави згадав Харків і рішення США, яке і зупинило наступ росіян і постійні удари по місту. Але так, дійсно, цього мало. Потрібно ще, як ми можемо захиститися від цих смертоносних кабів, що ми будемо просити, мотивувати у Заходу. Давайте українського президента і почуємо. Літаки стоять на відстані від нашого кордону. Це від 150 кілометрів до 1000. Але здебільшого, що дуже важливо, це зона від 150 до 500 кілометрів. Це означає, що якщо ми матимемо це озброєння, деяке з них ми маємо, якщо ми зможемо використати його на території Росії, особливо щодо цих військових об'єктів, якщо ми зможемо це зробити, звісно, ми зможемо захистити цивільних. Лікарні, школи, дітей. Ми можемо це зробити, бо каби і різниця між кабами і ракетою є. Звісно, ракета може летіти 2000 кілометрів, але у них нема тисячів ракет, але у них є тисячі таких кабів. І каби
вони можуть використовувати зі 100 кілометрів на 100 кілометрів. І от і відповідь. Якщо ми можемо використати таке озброєння, як я сказав, на відстані від 100 до 500 кілометрів, ми справимося з цією проблемою.